Америка посеред нас. На день народження міста до нас вперше приїхали експерти агентства США з міжнародного розвитку. На центральній площі розгорнули містечко USAID. Які проєкти представляли та чи домовились? Ніна Коломієць розкаже. Містечко проєктів та ідей розгорнули одразу під стінами адміністрації. У першому ж наметі дивина. Тут годинник працює від лимона, а літаки підживлюються сонячним сяйвом. На прикладі деяких простих таких речей ми демонструємо дітям, як можна отримати енергію від сонця, від вітру і не витрачати ніяких грошей, які ми зазвичай витрачаємо на спалювання вугілля та газу. У сусідньому наметі зібрали наймолодших бізнесменів. Тут розгорнули виробництво сувенірів на продаж. Я розукрашую свій шарик, щоб хто-небудь із дорослих купив для свого маленького дитинка. Думаю, йому дуже сильно подобається. Можна дітей учити, що гроші приходять не просто так, що їх потрібно заробляти. Є завдання і для дорослих. Наприклад, Галина проходить тест на знання сучасних ЗМІ. Наприклад, якого телебачення в Україні немає? Державного, приватного чи громадського телебачення? Я не знала, що в нас немає державного телебачення. Я думала, воно все державне. Для амбітних і креативних оголосили конкурс «Бізнес-ідей». Переможця проконсультують професійні юристи і допоможуть написати бізнес-план для майбутнього проєкту. Якщо там буде якась інновація, щось новеньке буде, якщо там будуть якісь там обґрунтування своєї бізнес-ідеї, тобто саме якість написання цього клаптика папірця також буде впливати. Містечко USAID приїхало до Сум вперше – долучити містян до проєктів агентства США з міжнародного розвитку. Наші проєкти, вони пробують міщанам показати, як має демократичне врядування працювати, як можна підвищити стан вашого здоров'я і як може бізнес середній і малий бізнес розвиватися краще. Домовилися про співпрацю з американцями і на обласному рівні. Ми підтримуватимемо сільське господарство і децентралізацію. І зараз розробляємо нову програму у цій області. Ми плануємо відправити до вас технічних експертів у цих галузях, щоб побачити, як ми можемо співпрацювати у цьому. Перш за все планують взятися за аграрну галузь, питання енергоефективності, розвиток малого і середнього бізнесу. Причому обіцяють допомогу не стільки грошима, скільки консультаціями провідних фахівців. Ніна Коломієць, Олександр Сорбат, Олександр Білявський. Новини СТС.